Вітаю, це програма «Тема дня». В студії для вас працює Євгенія Гайфер. 6 лютого 2018 року набув чинності закон щодо примусового стягнення заборгованості зі сплати аліментів. Як діятимуть нові санкції проти злісних неплатників аліментів на Буковині, говоримо сьогодні разом з Михайлом Бабиним, заступником начальника управління Державної виконавчої служби Головного територіального управління юстиції в Чернівецькій області. Ми працюємо в прямому ефірі, також ведеться трансляція на нашій сторінці ТРК «Буковина» на Фейсбук, де ви можете залишати свої запитання під трансляцією, будьте активними, обов'язково озвучимо їх в нашому прямому ефірі. Отже, вже набув чинності новий закон, і яким передбачено посилення відповідальності для тих, хто не буде платити аліменти? Які, власне, нові обмежувальні заходи зараз введені? Добрий вечір, шановні телеглядачі. Так, справді, як ви вже сказали, 6 лютого поточного року набули чинності зміни до законодавства щодо посилення відповідальності для злісних неплатників аліментів. Так, зокрема, передбачено нововведення – це тимчасове обмеження боржника у праві виїзду за межі України. Також позбавлено боржника права вирішувати питання щодо надання тимчасового дозволу дитині для виїзду за кордон з матір'ю. Яким чином це буде контролюватися? На даний момент, у випадку, якщо є заборгованість понад 6 місяців зі сплати аліментів, та особа, з якою проживає дитина, відповідно до рішення суду, звертається до органів Державної виконавчої служби. Органи Державної виконавчої служби видають довідку про розмір заборгованості зі сплати аліментів. З цією довідкою особа, яка хоче виїхати за межі України, при перетині державного кордону, Державна прикордонна служба буде її перетинати. Разом з тим, слід зазначити, що дана довідка буде дійсна лише протягом місяця з моменту її видачі. Тобто в подальшому? В подальшому, якщо термін дії довідки закінчився, особа знову звертається до органів Державної виконавчої служби за видачею знову довідки. Це у випадку, якщо боржник не погасить заборгованість зі сплати аліментів. Наступні які обмеження є? Також передбачено відповідальність. Це обмеження боржника у праві користування зброєю, вогнепальною, мисливською, також охолодженою зброєю. Також позбавлено боржника права на полювання. Ті, хто вже мають зброю і не сплачують аліменти, які санкції будуть проти них? Тобто, як будуть контролювати це? В даному випадку державна виконавець буде виносити вмотивовану постанову, яку буде направляти до відповідних органів, які будуть здійснювати контроль за використанням даної зброї. І у випадку, якщо неплатник аліментів буде порушувати цю заборону, у нього буде вилучатися дана зброя до повного погашення заборгованості зі сплати аліментів. Зрозуміло. Наступне – користування транспортним засобом, так? Так, стосовно користування транспортного засобу. Також державним виконавцем виноситься постанова про заборону тимчасового користування транспортним засобом. У випадку, якщо боржник буде порушувати цю тимчасову заборону, органи Національної поліції будуть вилучати посвідчення водія терміном від 3 до 6 місяців і будуть позбавляти права керувати транспортним засобом. Також як будуть контролювати це? На даний момент 30 січня підписаний спільний порядок ведення взаємодії органів Національної поліції, Міністерства внутрішніх справ та органів Державної виконавчої служби, який регулює порядок стосовно взаємодії даних органів при виконанні даних постанов. Ще є нововведення деякі? Позбавлення боржника права вирішувати питання тимчасового виїзду дитини за межі України, так? Так. Право на звернення стягувача про вчинення кримінального правопорушення? Стягувач, державний виконавець, у випадку, коли розмір заборгованості зі сплати аліментів перевищує суму платежів за 3 місяці, повідомляє стягувача, що він має право звернутися до органів досудового розслідування з заявою про вчинення боржником кримінального правопорушення відповідно до статті 164 Кримінального кодексу України. Щодо суспільно-корисних робіт? Так, даними нововведеннями введено нове поняття як суспільно-корисні роботи. Це адміністративна відповідальність, яка буде наступати за вмотивованим рішенням суду. В даному випадку суд буде присуджувати від 120 до 240 годин суспільно-корисних робіт. Де мають проводитися ці роботи? Ці роботи мають проводитися по місцю проживання боржника. Контроль за здійсненням цих суспільно-корисних робіт буде покладатися на органи кримінального покарання. Конкретно хто за цим буде слідкувати? Державні органи кримінального виконавчої служби. Скільки наразі є неплатників податків на Буковині і якою була відповідальність до набуття чинності змін у даному законодавстві?
Станом на 1 лютого 2018 року в органах Державної виконавчої служби Чернівецької області на виконанні перебуває 8700 виконавчих проваджень щодо стягнення аліментів. З цієї 8700 виконавчих проваджень, злісно, ухиляються боржники по 1700 виконавчих провадженнях. Це сума заборгованості по цих виконавчих провадженнях становить понад 3 місяці, а також близько 500 виконавчих проваджень, по яких сума заборгованості складає понад 6 місяців. Тобто загальному скільки неплатників аліментів? Неплатників понад 3 місяці, 1700-1800 десь в цих межах. Також ми бачимо статистику, скільки стягнуто аліментів у 2017 році. От ми бачимо в Чернівецькій області це 21 мільйон гривень для 9 тисяч дітей. Давайте зараз ми послухаємо власне реальну історію, коли батько ухиляється від сплати аліментів. Хочу розказати про тата, який просто-напросто не участвував в житті дитини моєї, не грішми. Ніяк не допомагає. Я в 2012 році подала на аліменти. Це вже, можна сказати, так, 6 років. Він не копійки не сплатив. Борг наріс вже 49 тисяч. Ухиляється. Він не реагує ніяк. Ніяк не реагує, ні на що. І я навіть з свого боку робила якісь певні такі кроки на зустріч, тому що присудили 700 гривень в місяць. Я рахую, що для такого віку, як 14 років, це не сума на місяць дитини, тому що, в принципі, прожиточний мінімум намного більше дитинок. І школа, і заняття, і одяг – це все. Тому я вже йшла йому на зустріч і казала, хоча б 400 гривень, хоча б якось сплачуй. Ні, він не хоче. У зв'язку з прийняттям закону з'явилася надія. І, скажімо так, в кінці тунеля десь там вже є якесь світло. Але ще було б краще в повноті увидіти дійсно дійсня. Тому що зараз тільки от це все на словах, скажімо так. Коли вже дійсно цих от боржників будуть, я буду вже бачити на власні очі. Один пішов працювати, другий пішов працювати. Відпрацьовує ці гроші, ці борги і віддають, тоді це вже буде бурхливі оплески. Отже, ми чули 49 тисяч гривень несплачених аліментів за 6 років. Власне, чи має виконавча служба в даному випадку методи впливу на таких батьків? Так, саме для таких неплатників аліментів Міністерством юстиції було розроблено даний законопроект, який зміни до законодавства вступили 6 лютого. Саме конкретно в цьому випадку, так як у нього заборгованість понад 6 місяців, державний виконавець звернеться до суду з поданням, щоб суд виніс вмотивоване рішення щодо відправлення даного боржника на суспільно-корисні роботи. Кошти від цих суспільно-корисних робіт підприємство, на якому буде працювати даний боржник, будуть перераховуватися на депозитний рахунок відділу Державної виконавчої служби. В подальшому відділ Державної виконавчої служби буде перераховувати дані кошти стягувачу. А як конкретно діяти в даному випадку і чи є засіб примусу, наприклад, якщо батько не хоче по власній волі? Якщо боржник буде ухилятися від виконання даних суспільно-корисних робіт, то органи виконання покарань будуть звертатися з поданням до суду про зміну суспільно-корисних робіт на адміністративний арешт. Даний арешт буде застосовуватися у випадку, якщо прирівнюється 15 годин суспільно-корисних робіт до одного дня адміністративного арешту. Однак даний арешт не може перевищувати 15 днів. Яку частину свого доходу повинен сплачувати батько для дитини? Розмір аліментів визначається Сімейним кодексом України. Влітку 2017 року до Сімейного кодексу України внесли зміни, відповідно до яких аліменти на дитину повинні складати 50% прожиткового мінімуму для дитини відповідного віку. Разом з тим, при зверненні до суду, коли суд виносить вмотивоване рішення про стягнення аліментів, суд визначає розмір частки доходу, відповідно до якого необхідно стягувати із заробітної плати. Зазвичай, на практиці, суд виносить рішення щодо стягнення однієї третьої частини від доходу. У нас є запитання від користувачів. Чи буде відкрита дошка ганьби злісних неплатників аліментів у Чернівецькій області? Так, це наразі якраз в рамках проєкту «Я маю право» прогнозується, що буде в Чернівцях дошка ганьби, на якій будуть злісні неплатники аліментів. Разом з тим, на сайті Міністерства юстиції вже працює реєстр боржників зі сплати аліментів.
В даному реєстрі відображається прізвище, ім'я, по батькові боржника, який злісно ухиляється від сплати аліментів, відділ Державної виконавчої служби, в якому перебуває на виконанні дане виконавче провадження, та державний виконавець, з яким можуть зв'язатися як боржник, так і стягувач для вирішення всіх питань стосовно даного рішення суду. У нас є ще одне запитання. За яких умов чоловік чи дружина має право на утримання? Відповідно до Сімейного кодексу, той з подружжя, з ким відповідно до рішення суду залишається дитина на проживання, має право звернутися до суду. Відповідно до рішення суду, боржник зобов'язаний сплачувати аліменти. Часто батьки не сплачують аліменти, мотивуючи це тим, що офіційно не працевлаштовані, не мають офіційного місця роботи. Як, власне, бути в такій ситуації? Якраз для таких випадків і були розроблені ці зміни до законодавства з метою того, щоб органи Державної виконавчої служби мали більший вплив на боржників злісних, які ухиляються від сплати аліментів. Це конкретно ці якраз нововведення, які набрали чинності. А якщо, наприклад, батько отримує мінімальну заробітну плату, але при цьому отримує гроші, скажімо так, в конверті, живе багато, тобто чи можна якось вплинути на це, щоб отримувала дитина більшу суму коштів? Так, сімейним кодексом передбачено, що особа, з якою проживає дитина, може звернутися до суду про збільшення розміру аліментів. Таким чином дитина буде отримувати більше коштів для своїх потреб. В якому разі вони можуть призначені бути більша сума? Сімейним кодексом передбачено, що якщо не задовільняє потреби дитини, звертається з позовом та особа, з якою проживає дитина, з позовом до суду, і суд виносить рішення щодо збільшення розміру аліментів. Це залежить від потреб дитини чи від можливостей батька? Ну, дивіться, в даному випадку збільшується ж і розмір прожиткового мінімуму ж постійно, і якби потреби ж дитини ростуть. В зв'язку з цим необхідно звертатися до суду про збільшення розміру. Також часто батьки виїжджають за кордон там на довгий період часу, таким чином залишаючи своїх дітей без аліментів. Як діяти в такому випадку? Саме для таких випадків і були внесені зміни до законодавства з метою того, щоб державний виконавець міг обмежити їх в праві виїзду за кордону для повного погашення боргу зі сплати аліментів. У випадку, як тільки вони перетнуть державний кордон України, вони не зможуть виїхати, поки не погасять заборгованість. А як бути з цими батьками, які вже за кордоном? З цими батьками необхідно зачекати, щоб вони повернулися на іншу державу, якби ми не маємо впливу. Тобто наразі поки неможливо. Вони офіційно там не будуть працевлаштовані і офіційно там не будуть перебувати. Щодо реєстру злісних неплатників податків, власне, яка інформація вноситься до нього, ким і хто має доступ до цієї інформації? Також у нас є інфографіка, от ми бачимо, вводиться прізвище, ім'я, можна побачити весь перелік осіб. До даного реєстру вносяться автоматично відомості з автоматизованої системи виконавчого провадження. Як тільки в боржника з'являється заборгованість понад 3 місяці, автоматично вносяться відомості до даного реєстру неплатників аліментів. У випадку, якщо боржник погасить заборгованість зі сплати аліментів, державний виконавець вилучить даний запис з реєстру боржників по аліментах. Через скільки? Тобто відразу У випадку, як тільки надійдуть кошти на депозитний рахунок відділу, або від стягувача надійде заява, що боржник розрахувався з виплати аліментів. Тобто з 6 лютого фактично у нас з'явився такий реєстр, правильно? Так. І відразу всі неплатники? Так, да, відразу всі неплатники аліментів злісні, які мають заборгованість понад 3 місяці, і були внесені ці відомості до автоматизованої системи виконавчого провадження, автоматично були занесені до реєстру неплатників аліментів. Протягом якого проміжку часу? Який, скажімо так, найменший показник часу несплати аліментів і найбільший? Від 3 місяців. Від 3 місяців, да. І до? Якщо заборгованість є від 3 місяців. Положення про реєстр боржників передбачає, що туди заносяться відомості у випадку тільки, якщо від 3 місяців сума сукупної заборгованості складає. Гранично не обмежено. Не обмежено. А яка максимальна? Ну, на даний момент, так як ми почули, то 49 тисяч, в принципі, це якби межа достатня. Зрозумів. Після того, як інформація про несплату аліментів з'явилася в реєстрі, чи, власне, не зверталися до вас, не телефонували, не питалися, наприклад, тому що, можливо, люди хочуть виїжджати за кордон і не знають, скажімо так, ситуації. Тобто не було такого посилення інтересу серед батьків до вашої служби? Після анонсування даних змін до законодавства
почастішили випадки звернення до органів державної виконавчої служби саме з боку боржників щодо вияснення, яка в них є заборгованість і чи є на виконанні стосовно них виконавче провадження з метою уникнення проблем, які можуть виникнути після того, як державний виконавець вчинить дії щодо примусового виконання даних рішень. Давайте послухаємо, як це відбувається у Вінниці. Ми боржників, які мають заборгованість понад 6 місяців, внесли в реєстр, єдиний реєстр боржників неплатників аліментів. І на сьогоднішній день, я вам хочу сказати, що основний оцей метод подія. Зараз ось до державних виконавців постійно надходять телефонні дзвінки, безпосередньо приходять платники аліментів. Навіть ті, які систематично сплачують, телефонують і взнають, підскажіть, будь ласка, а чи не буде це підставою для того, щоб мене там обмежить мене в праві користування там водійськими правами, чи обмежить мене в праві виїзду за кордон. Людям роз'яснюється, що дійсно, якщо ви систематично сплачуєте, нічого в цьому страшного немає, ви продовжуєте платити в тому ж, значить, режимі і в тих обсягах, які вам там зазначається законодавець чи державний виконавець повідомляє, от, і ніяких проблем з цим не буде. А люди, дійсно, в яких є проблеми, звертаються вже і питають, просять, що зробіть, будь ласка, перерахунок, а як вчинити і що треба вжити для того, щоб моє прізвище, ім'я по батькові пропало з того переліку. Отже, ми прослухали досвід Вінниці, активізувались так там батьки. От, власне, чи можуть самі заходити в даний реєстр, перевіряти, чи будь-хто має до нього доступ? Даний сайт, даний реєстр знаходиться на офіційному веб-сайті Міністерства юстиції України. За посиланням можна перейти до даного реєстру. Будь-який громадянин може ввести прізвище, ім'я по батькові, здійснити пошук і подивитися, чи є він в цьому реєстрі, чи немає. Після розлучення діти найчастіше залишаються з мамою, але бувають випадки, коли власне залишаються з батьками. Чи сплачують матері при цьому аліменти, там будь-які кошти? Так, відповідно до сімейного кодексу передбачено, що той із батьків, з ким залишилася дитина за рішенням суду, має право звернутися до суду щодо стягнення аліментів з іншого із подружжя. Це на рівних умовах? Так, на рівних умовах. А що з приводу нововведення в сплаті аліментів, думають тут усі. Ми попередньо поспілкувалися з представником Всеукраїнської громадської організації. Давайте послухаємо. Останній закон, який зараз прийнятий в Верховною Радою і навколо якого там багато такого медійного шуму, він не вирішує проблеми. Ну, по-перше, він торкається тільки злісних неплатників аліментів і не вирішує жодної іншої проблеми. Я вважаю, що це питання утримання дітей потрібно вирішувати комплексно. І тому наша громадська організація подала до Верховної Ради законопроект, який ми хочемо, щоб наш законодавець підтримав. В ньому ми просимо Верховну Раду впровадити революційні для України речі. Це покладати обов'язок на обох батьків. Неважливо, з ким залишається дитина, але судовому рішенні має бути записано, що там і батько, і мати сплачують або відсоток від свого заробітку, або якусь грошову суму. Але якщо дитина живе з батьком, зазвичай батьки навіть не звертаються до матерів щодо сплати аліментів. Їм цього достатньо, що дитина живе з батьком. У нас є такі певні стереотипи, що батько має заробляти гроші, а мати має якось там піклуватися за дитиною. Насправді ми цю практику хочемо переробити, змінити ці стереотипи і дійсно впровадити в державі такі підходи, щоб дійсно права батьків і матерів були рівні. Отже, ми прослухали коментар голови громадської організації Всеукраїнської «Батько має право». Власне, він говорить про те, що нерівноцінно батьки і матері. То чи власне, як це на Буковині відбувається? Ні, ну, на даний момент з практики можу вам сказати навіть, що є рішення судів, де стягують з дітей на користь батьків на утримання. В даному така практика, да, також є в на виконанні в нас в Чернівецькій області, в державній виконавчій службі, є такі рішення, де стягують з батьків з дітей на утримання батьків. А чи звертаються батьки до виконавчої служби з питанням несплати аліментів матерями їхнім дітям? Чи поширена така практика на Буковині? Ні, така практика не поширена. З практики, можу сказати, не пам'ятаю таких випадків, щоб звертались до органів державної виконавчої служби стосовно того, що матері не сплачують аліменти. Тобто вони або їх сплачують, або да, просто такого... або чоловіки не звертаються до суду стосовно винесення даного рішення.
В Україні також, на жаль, існує така практика, що от рішення суду є, але реально його виконання немає. Як бути в такому випадку? Який вплив має виконавча служба? От саме для таких випадків і були введені дані зміни до законів, щоб органи державної виконавчої служби мали більший вплив на боржників стосовно стягнення аліментів. Також органами державної виконавчої служби є інші заходи примусового виконання рішень. Це такі, як звернення стягнення на майно боржника, звернення стягнення на його заробітну плату, на пенсію, стипендію, на речові права боржника. І, в принципі, останні ці зміни якраз і будуть мати більш дієвіші. Будуть для того, щоб звертати стягнення саме по аліментам. А яким чином буде стягуватися? Який відсоток? Як це буде вираховуватися, знову ж таки, чи стипендії, чи з офіційної зарплати? Ну, законом України про виконавче провадження врегульовано відсоток стягнення з заробітної плати. Стосовно аліментів, він не може перевищувати 75% від отриманого заробітку. 75% нараховується в тому випадку, якщо вже є наявна заборгованість зі сплати аліментів. У випадку, якщо наявної заборгованості немає зі сплати аліментів, то відповідно до тієї суми, яка зазначена у рішенні суду. Зазвичай у рішенні суду зазначається, що одна третя або одна четверта від офіційного доходу боржника. Чи змінилися повноваження державних виконавців у зв'язку зі змінами закону нового? Так, повноваження державного виконавця змінилися. Більше того, хочу сказати, що реформування органів державної виконавчої служби розпочалося ще у 2016 році з прийняттям нового закону про виконавче провадження, закону про органи та осіб, які здійснюють примусове виконання рішень. Даними законами виконавцям надали більше прав з метою примусового стягнення заборгованості з боржників. А яких більше прав? Появилися нові заходи примусового виконання. Це я вже зазначав за них, це звернення стягнення на інтелектуальні права, звернення стягнення на заробітну плату, на майно боржника, і на кошти, інші цінності, які перебувають боржника. Міністр юстиції анонсував створення спеціальних мобільних груп, які будуть виїжджати в регіони і там, скажімо, моніторити ситуацію. Власне, чи є вони зараз на Буковині? Яким чином це повинно виглядати? Ну, на даний момент мобільних груп таких на Буковині ще немає, але вони будуть виїжджати, надавати практичну методичну допомогу. Також будуть здійснювати допомогу стосовно стягнення аліментів по боржниках, сума заборгованості, в яких там 6 місяців, понад 6 місяців. Хто буде входити в ці мобільні групи? Хто їх буде формувати? Ну, формуватися вони будуть Міністерством юстиції, до нього будуть входити представники органів державної виконавчої служби та представники Міністерства юстиції з різних регіонів. Тобто це на регіональному рівні вони будуть формуватися? В кількості, невідомо куди, да, як. Поки що ще інформації немає. Чи є домовленості з центрами зайнятості чи органами місцевого самоврядування щодо застосування робіт для злісних неплатників податків, тобто аліментів, перепрошую. Говорилося попередньо про те, що будуть застосовуватися роботи, тобто будуть притягуватися до роботи. Тобто, власне, чи як буде в цьому сприяти центр зайнятості? І чи буде? З моменту набуття чинності даними змінами до законодавства органи місцевого самоврядування, такі як міські ради, районні ради, селищні та сільські, мають скласти перелік підприємств, організацій, куди мають працевлаштовуватися неплатники аліментів, стосовно яких буде винесене рішення суду щодо відправлення їх на суспільно-корисні роботи. Контроль за ними будуть здійснювати органи кримінального виконання покарань. Статистика злісних неплатників податків в Чернівецькій області в порівнянні з іншими областями. Яка ситуація в нас? Ну, відповідно до інформації, розміщеної на сайті Міністерства юстиції України, в середньому по Україні приблизно 20% від виконавчих проваджень, які перебувають на виконанні в органах державної виконавчої служби, якраз і є ці злісні неплатники аліментів. Яка відповідальність дитини перед батьком? І чи повинна вона в разі утримання сплати аліментів в її певний період відповідно утримувати після повноліття батьків? Ну, відповідальність дитини – це справа особисто кожної людини, її моральними переконаннями і цінностями. Тут, якщо дитина вважає за необхідне утримувати, вона утримує. Якщо не вважає за необхідне утримувати, батькам надано таке право, щоб звернутися до суду стосовно стягнення аліментів на утримання себе для забезпечення своїх прав. Тобто законом це передбачено? Так, законом передбачено. У нас на виконанні в органах Державної виконавчої служби Чернівецької області є такі виконавчі провадження, де діти платять аліменти на утримання батьків.
А в якій сумі, як визначається таке? Розмір таких аліментів так само сімейним кодексом передбачений. Правда, на батьків 30% прожиткового мінімуму для людини відповідного віку. Де можна знайти інформацію про відповідальність за несплату аліментів? Інформацію стосовно несплати аліментів можна знайти як на сайтах Міністерства юстиції, Головного територіального управління юстиції. Так само можна звертатися в контакт-центр Міністерства юстиції України. Можна звертатися на гарячу телефонну лінію Управління Державної виконавчої служби Чернівецької області стосовно будь-якої інформації щодо виконання рішень судів про стягнення аліментів. Так само можна звертатися в Бюро безоплатної правової допомоги стосовно подання позову до суду щодо стягнення аліментів, збільшення розміру стягнення аліментів. Міністерство юстиції працює в даному напрямку. Правову консультацію де можна отримати? Правову консультацію стосовно цього питання так само можна отримати в Бюро безоплатної правової допомоги. Там нададуть консультацію, як звернутися до суду, як звернутися до органів Державної виконавчої служби, скерують до органу, в якому є на виконанні дане виконавче провадження. Діти, які переселені з тимчасово окупованих територій, і батьки, які залишилися на цих територіях, яка практика тут сплати аліментів? Тобто, як бути в такій ситуації? В даному випадку стягнення аліментів в такому випадку здійснюється, буде здійснюватися після того, як дана непідконтрольна територія буде повернута, стане підконтрольною владі України, і в такому випадку будуть стягуватися аліменти. Тобто наразі такі діти отримувати допомогу? В даному випадку вони можуть отримати допомогу від держави у зв'язку з несплатою аліментів одним із батьків. Таке також передбачено? Так, вони можуть звертатися до органів соціального захисту населення, де надають відповідні документи, що вони не отримують аліментів від одного із батьків, і їм буде призначена державна допомога. В розмірі? 30% або 50% відповідно прожиткового віку відповідно до даної дитини. Якщо батько – учасник АТО і перебуває, наприклад, на передовій, при цьому не сплачує аліментів своїй дитині, чи є така його участь, скажімо, певною преференцією випадку несплати аліментів? В даному випадку, якщо боржник перебуває в зоні проведення антитерористичної операції, державний виконавець виносить постанову про стягнення з боржника із заробітної плати. Оскільки військовозобов'язаний або військовослужбовець, який перебуває в зоні антитерористичної операції, вони прикріплені до військових частин, де їм нараховується заробітна плата. І з даної заробітної плати державний виконавець утримує аліменти. Тобто це буде автоматичне стягування? Так, як тільки державний виконавець дізнається, саме до якої військової частини прикріплений даний військовослужбовець, направляє в дану військову частину постанову про стягнення з заробітної плати, і бухгалтерія буде перераховувати до органу Державної виконавчої служби той відсоток, відповідно до якого необхідно проводити стягнення. Підсумовуючи, коли за який період можна буде робити певні висновки щодо дієвості таких нововведень, і чи відбуватиметься певний моніторинг ситуації? Ну, як бачите, з сюжету, який був з колег з Вінниці, вже якби дані зміни до законодавства є дієвими. Так само і у нас люди вже звертаються стосовно розміру заборгованості, чи є вони боржниками, чи немає. Значить, можна зробити висновок, що дані нововведення вже дають свій результат. Стосовно суспільно-корисних робіт, ну, думаємо, десь через місяць будемо вже бачити дієвий результат по виконанню суспільно-корисних робіт боржниками. Дякую. Ми сьогодні разом з нашим гостем Михайлом Бабиним з'ясовували, яка відповідальність передбачається для батьків, які ухиляються від сплати аліментів. На сьогодні це все. До зустрічі на телеканалі «Буковина».